А от яка ситуація із ковідом в Україні? Чи варто боятися сплеску нових захворювань? Дізнаємося від нашої наступної гості. Світлана Гук, лікар-пульмонолог, долучається зараз до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Пані Світлана, ну от як ми бачимо, в Китаї вже 2 місяці борються з новою хвилею коронавірусу. Україна і ЄС, теж наша кореспондентка Олена Абрамович з Брюсселя розказала, що вже скоординували власні дії, впровадили певні правила для туристів з Китаю. А чого нам очікувати? Чи варто нам от боятися цього нового сплеску захворюваності? Ну, як і зазвичай, я скажу, що боятися не треба. Просто боятися – це не є продуктивно. Ми маємо розуміти, як себе вести. Про новий сплеск ми можемо прогнозувати, він може відбутися, може ні. Я сподіваюся, що ні, тому що якщо ситуація в Китаї більше пов'язана з їх нульовим карантином, тобто в них багато людей в Китаї не стикалися з коронавірусною інфекцією і дійсно не мають набутого імунітету від цієї інфекції, на відміну від нас. У нас і за рахунок наших національних особливостей, і того, що наш карантин не був таким жорстким, все ж таки більшість населення вже перехворіли, і більшість населення вакциновані, тобто ми маємо більш-менш непоганий рівень захисту власного, захисту імунної системи від коронавірусної інфекції. Але, знаєте, я як практикуючий лікар, а не працівник, я не знаю, якоїсь державної статистичної установи, я б хотіла, щоб наші слухачі почули важливі речі. Зараз відбувається спалах вірусних захворювань. Те, що я бачу в своїй практиці, я ковіду зараз не бачу, це правда. Я бачу пацієнтів з грипом А. І ці пацієнти, вони, ну, слава Богу, вони живі, але хворіють достатньо важко. І тут от про це, якщо у вас є така можливість, я б хотіла сказати пару слів, тому що це те, що вже відбувається у нас. А чи буде у нас нова хвиля ковіду? Ну, ми подивимось, ми вміємо вже з ним працювати, і принципи роботи, вони не змінюються, ми до цього готові. І сподіваюся, що наші потенційні пацієнти знають, як себе вести у випадках відчуття якихось респіраторних ознак. Тож мене, наприклад, більше зараз турбує обізнаність наших громадян про те, що поширюється грип, і що з цим робити. А розкажіть нам, будь ласка, що з цим робити? З одного боку, хтось може запитати, яка різниця вірусна інфекція, вірусна. Але і лікування геть різне, і у грипа є етіотропне лікування. Тобто молекула, яка діє безпосередньо на вірус грипу. Це озельтамівір. Багато хто з вас пам'ятає такий оригінальний препарат Таміфлю. Але не обов'язково він, є багато інших компаній, які випускають цю молекулу. І він дійсно гарно працює, особливо в перші 2 дні від початку захворювання. Я хочу почати з такого моменту, що ознаками грипу є досить висока температура зразу в перший день. В перший день зазвичай у пацієнтів немає нежиті і відчувається садніння за грудиною в ділянці трахеї. Якщо лікар огляне такого пацієнта, він побачить таку специфічну зернистість задньої стінки глотки. Але навіть якщо лікар ще не оглянув пацієнта, якщо ви маєте високу температуру, 38-39, вона розвинулась гостро, ви відчуваєте біль в горлі і садніння за грудину, вірогідність того, що у вас грип, досить висока. Далі питання, чи тестуватися, да, чи доводити собі лікарю, що у вас грип чи ні – це може впиратися, на жаль, в фінансові моменти, тому що експрес-тестування існує на грип, воно доступне в аптеках, але його негативний результат не говорить, на жаль, про те, що немає грипу. Але позитивний скаже, що це дійсно грип. І тоді варто приймати етіотропне лікування у вигляді озельтамівіру. Одна таблетка двічі на добу, щонайменше 5 діб. І такі пацієнти дійсно легше хворіють, легше переносять грипозну інфекцію, і у них не відбувається ускладнень. Тому тестування бажане задля того, щоб розуміти, у вас грип, у вас ковід, чи у вас там риносинцитіальний вірус, тому що лікування буде радикально відрізнятися. І ще один момент, при грипі, наприклад, H1N1 недоцільно використовувати аспірин. Тобто не збивайте температуру аспірином, якщо ви не впевнені, саме якою вірусною хворобою ви хворієте. Краще використовувати парацетамол. І вчасно звертайтесь до лікаря. Ну, завжди і в минулий рік, коли я там багато говорила у засобах масової інформації,
ви не можете знати симптомів і чим ви хворієте. Але якщо ви відчуваєте, що на другий-третій день від початку захворювання будь-якого вам не краще, у вас з'являються якісь симптоми, з якими ви не можете впоратись, будь ласка, зверніться до лікаря, не зволікайте, тому що саме занедбані, запущені випадки, вони і складають ту статистику, сумну і летальну статистику від будь-якої вірусної інфекції, як від ковіду, так і від грипу. А які ще віруси от зараз домінують в Україні? Ну, більше всього грип, і ми бачимо, наприклад, по звіту Центру громадського здоров'я за минулий тиждень, тестували грип і був і типу А, і типу Б. Да, це те, що яскраво, те, з чим звертаються пацієнти, тому що дуже висока температура. В плані ковіду я шукала інформацію, наскільки зараз заповнені лікарні, саме ковідні стаціонари, але з подивом побачила, що ця статистика, ну, вона не, щонайменше не в свободному, не в вільному доступі, я її не побачила. Тобто зараз, крім звичайних респіраторних, просто такої групи вірусів, ми бачимо грип. Не в якості реклами, але одна з лабораторій, яка розповсюджена в Україні, є такий тест, називається скринінг респіраторних збудників. Це ПЛР-тестування на 21 тип респіраторних збудників. Якщо у людини, у пацієнта є фінансова можливість здавати такий тест, це дуже зручно, тому що там є щонайменше три види коронавірусу, три види грипу і багато інших респіраторних збудників, які, якщо лікар вже знає, з чим він працює, це дуже полегшує роботу і коротшують терміни лікування пацієнта, і ризики ускладнень теж зменшуються там майже до нуля. Пані Світлано, от ви кажете, що про коронавірус в Україні зараз дуже мало інформації, скільки заповнено ліжок і таке інше. От тим не менш, експертка ВОЗ Марія Ван Керхове переконана, що до чергової хвилі коронавірусу може призвести от новий штам омікрону. Він вже вирує в США і зафіксований в 29 країнах світу. А що відомо про цей штам? Наскільки він може загрожувати нам? Тому що все одно люди їздять і в Європу, повертаються назад. Наскільки він може до нас прийти? Ну, він може прийти, бо кордони не закриті. Так, до нас приходить багато чого, чого ми і не знаємо, тому що ми на це не тестуємо. Давайте будемо чесними. Просто до ковіду, навіть трошки мене завжди дратувало, наскільки багато уваги до ковіду. Наприклад, геть немає уваги до того самого грипу, що треба вакцинуватися. Да? Я не знаю, до того самого туберкульозу. Ну, це теж захворювання, які відмічається зростання захворюваності, розумієте? Але тим не менш, помічено, все ж таки, помічено, що перехресний, скажімо так, перехресний імунна відповідь існує між різними штамами коронавірусної інфекції. Тобто, якщо пацієнт хворів, то він може захворіти другий раз, навіть щеплений пацієнт. Він, розумієте, знов-таки, щеплення не перериває передачу вірусу, тобто щеплення не припиняє захворюваність, вона зменшує вірогідність важкого захворювання. От і все. Тобто щеплені люди, вони теж хворіють. Тому може до нас прийти новий штам. Можливо, він буде важкий, можливо, він буде легший, ніж був попередній. Це все буде, знаєте, це просто, ну, якісь версії, які, ну, які ми можемо будувати, але в тому немає якогось практичного, як для мене, практичного якогось осаду, да, сухого залишку. Практичним осадом є те, що якщо пацієнт відмічає важкі симптоми і не може скерувати за три дні покращення свого стану, він має звертатися до лікаря. Тому що це може бути як грип, так і коронавірус, якийсь новий штам, або саме цей пацієнт чутливий до цього штаму, і в нього захворювання може протікати важко. Але спрогнозувати це наперед, це неможливо просто. Саме таке пильна увага і тісний контакт з сімейним лікарем, якому ви можете повідомляти свої симптоми, а він вже скаже, стоп, тут же треба в лікарню. Я бачу, що там такі показники виходять за межі. Оце є запорука того, що з будь-якої вірусної інфекції, не тільки з коронавірусної, нової чи старої, пацієнт вийде з одужанням. Пані Світлана, а як от в реаліях війни можливо дотримуватися от правил, необхідних для боротьби з хворобами? Тільки, будь ласка, коротко, у нас дуже обмежений час. Ну, знов-таки, не тільки респіраторні, але й кишкові інфекції, будь-який хаос, будь-яка війна – це привід для розповсюдження великої кількості інфекційних захворювань. Тобто, по можливості мити руки, хоча б там обробляти їх антисептиками. Якщо мова йде про цивільних людей, да, в місця скупчення людей, будь ласка, вдягайте маски, якщо ви захворіли, будь ласка, сидіть вдома. Якщо є можливість нашим військовим передати препарат Озальтамівір, чи, можливо, ще й тести на
антиген-тести на грип, це було б чудово. Навіть якщо немає антиген-тестів, наявність цих препаратів при ознаках, клінічних ознаках грипу, щоб їм могли давати озельтамівір і не розпутну, тобто, щоб вони не хворіли важко, це було б дуже чудово. А з іншого боку, це просто особиста гігієна. Це руки і це вдихання, це контакт з хворими людьми. І, будь ласка, хто може захворів, сидіть, будь ласка, дома, не розносьте інфекцію навколо себе. Оце ключові моменти. Нашим оборонцям побажаємо тільки міцного здоров'я, а вам дякуємо за цю можливість поговорити з вами, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую за запрошення. Це була Світлана Гук, лікар-пульмонолог.